Українці насправді прагнуть до Європейського Союзу. Але тут треба відверто сказати, що означає прагнення українців до Європейського Союзу. Це означає те, що українці поділяють цінності Європейського Союзу. Це означає те, що Європейський Союз повинен продемонструвати свою єдність. А зараз він також стоїть перед викликами. ЄС постав перед викликами, в тому числі і голландського референдуму. ЄС постав перед викликом Brexit. Європейський Союз постав перед викликом Refugees Crisis. І зараз дуже важлива інституційна спроможність Європейського Союзу довести свою силу і так само пройти всі ці виклики, пройти всі ці випробування. ЄС демонстрував у всі попередні кризи, що у країн-членів Європейського Союзу завжди вистачало мудрості і сили для того, щоб знайти спільну мову, знайти спільне рішення і вийти з кризи сильнішими. Як і сьогоднішній український політичний істеблішмент, він також вийшов з кризи сильнішими. Тому що виклики даються тільки для того, щоб з ними справитися. Звичайно, що в сьогоднішньому світі питання глобальної безпеки повинно бути прямо і безпосередньо пов'язано з силою і єдністю посеред країн-членів НАТО. Іншого альянсу, який би забезпечував безпеку в світі, не було, немає і не з'явиться. Тому виклики, перед якими постав світ, виклики, перед якими постали країни вільного світу, змушують країни-члени Альянсу переглянути свою політику. Україна, звичайно, прагне до того, щоби стати як членом Європейського Союзу, так і членом Альянсу. Я чудово усвідомлюю, що це перспектива не завтрашнього дня. Але я так само чудово усвідомлюю, що це є безальтернативна перспектива. І це є частина моєї політичної програми. Країна повинна стати членом Європейського Союзу, і країна повинна стати членом Альянсу. Труднощів багато, але труднощі випадають на плечі тільки тих, хто сильний. Вільний світ сильний цінностями і переконаннями. Ми частина вільного світу. Я звертаюся до наших західних партнерів. Ми всі єдині. Ми всі єдині не тільки в закликах, а ми всі єдині в наших спільних діях. Підтримайте український народ. Він цього заслуговує. Він довів, що він бореться насправді за волю, за свободу і за незалежну країну. Залежну країну як енергетично, так і політично, так і економічно, так і фінансово. Ми вийшли з-під впливу Росії. На кінець-то за 2 роки я можу твердо сказати, Україна стала незалежною. Підтримайте наш народ і нашу незалежність. Дякую.